Вітаю всіх глядачів Южинського телебачення. У цьому випуску до вашої уваги наступні матеріали. Коронавірусні хворі з морського судна перебувають на лікуванні в Одесі. Сам пароплав попрямував далі до порту призначення. На ОПЗ ремонтують перший агрегат карбаміду. Що южинці думають про луцького терориста? Наші журналісти поцікавилися думкою перехожих. Коронавірусні хворі, які перебували на борту «Вікторії», знаходяться на лікуванні в Одесі. Саме судно попрямувало далі до пункту призначення. Нагадаю, на початку липня на рейді порту «Південний» у членів екіпажу одного з пароплавів, який прямував до Миколаєва, виявили коронавірус. Діагностуванням займалися южинські медики. Спалах коронавірусу на судні. Суховантаж прямував до Миколаєва, але вимушено зупинився на рейді в порту «Південний». На обстеження хворих з підозрою на COVID-19 виїхала мобільна бригада Центру первинної допомоги Южного. Южненські медики взяли зразки аналізів у екіпажу судна «Софія» 9 липня. В подальшому захворювання підтвердилось у більшої частини команди. Серед лікарів та чиновників виникли сумніви, чи мають южненські лікарі обслуговувати судна на рейді. Взагалі, це була помилка, що наша лікарня, що наша первинна медична допомога вмішалася в цій ситуації. Це жителі других держав. Вони застраховані і ними по закону, в тому числі по закону про коронавірус і накази Міністерства охорони здоров'я повинні були займатися відповідні люди і відповідні служби. Справа в тому, що ці всі люди, які знаходились на судні, вони всі застраховані, і вони застраховані в якихось медичних компаніях. Вони не могли попасти на територію держави, не будучи застрахованим. От ті медичні служби, де вони застраховані, вони і повинні були займатися з самого початкового моменту. Це нас сюди впутали первинну медичну допомогу відповідної лікарні, впутали в цю історію абсолютно на незаконних підставах. Я коли потім спілкувався з відповідними службами управління охорони здоров'я, то вони також сказали, що вони не знали про це, про те, що це іноземці, тому було дано таке розпорядження, але це все неправильно. Кожен повинен займатися своєю задачею. Підтвердження масового захворювання моряків інформація про це з'явилась на веб-порталі президента України. Лікарі говорять, що з 14 осіб екіпажу у 10 людей підтверджено діагноз гострої респіраторної інфекції COVID-19. Контрольний виїзд южненських медиків на судно був 18 липня. Зараз інфіковані моряки не знаходяться під наглядом южненських лікарів. Їх направлено до обласних медзакладів. В Южном є мобільна бригада при центрі первичной помощи и бригада при больнице самой. В нашей бригаде при центре входит 4 человека, фамилии, имена говорить не буду. Вот. Работаем мы на территории Южного и не только. Если, не дай бог, будет вспышка в другом районе, ему нужна будет помощь, мы будем выезжать. Ну, с портом получилось так, что порт – это территория Южного, и нас подключили, и мы поехали. Мы выезжали не как семейные врачи, мы выезжали к ним как бригада и брали у них ПЦР непосредственно то, что входит в нашу обязанность. А все остальное наблюдение – это в порту есть санэпидемслужба, которая наблюдала, и там уже все связь с Одессой. Это не наш уровень, это третий, это Одесса, только Одесса моряки. На 24 липня в Одеській області за минулу добу було виявлено 58 нових випадків захворювання і один летальний. Загалом на Одещині 2749 випадків захворювання на коронавірус. З початку місяця в Южному не зафіксовано випадків захворювання. На ОПЗ триває ремонт обладнання першого агрегату цеху виробництва карбаміду. Велика робота відбувається із заміни 14 метрів трубопроводу високого тиску. Другий об'єм робіт фахівці ОПЗ здійснюють заміну облицювання хімічно-стійкими матеріалами у колонії синтезу карбаміду. На ремонтному майданчику побувала наша знімальна група. Агрегат на капремонті. Роботи на карбаміді ведуться на висотах від 0 до 100 метрів. За один місяць виробничий апарат вагою 250 тонн, довжиною майже 30 метрів, розберуть, відремонтують та знову змонтують. На 58-му поверсі агрегату ми поспілкувалися зі слюсарем-ремонтником Геннадієм Володимировичем. Це прибор КРМКРС. Восстанавливаємо. После наплавки
отверстия под линзовые уплотнения. Сейчас проходят подготовительные работы, настройки самого приспособления. Очень интересно, когда что-то новое появляется с оборудования. Довольно-таки интересно его освоить, понять, где его можно применить, как его можно модернизировать. Самое главное – испытывать интерес к тому, что ти робиш. До масштабного капітального ремонту цеху виробництва карбаміду на заводі готувалися декілька років. До обстеження виробничих апаратів залучали експертні наукові організації. Високотехнологічні матеріали та обладнання закупали у спеціалізованих європейських компаніях. У нас проходять такі крупні дві масштабні роботи. Це монтажна робота по газопроводу високого давлення. Производиться заміна уже отработавшего газопровода на новый с увеличением его диаметра для того, чтобы впоследствии увеличить производительность агрегата. И вторая такая длительная большая работа – это замена футеровки колонны синтеза R201. Тоже это такая плановая работа, так как футеровка у нас – это аппарат, выполнен из углеродистой стали, который внутри отфутерован нержавеющей специальной сталью. Ну, вот этот футировочный слой, его надо, уже пришло время менять. Вот сейчас происходит частичная замена этого слоя. Всі газонебезпечні роботи на майданчиках виробництва ОПЗ проходять під наглядом рятувальників. На таких ділянках обов'язкова присутність бійців газорятувального загону. Є спасатель, який надає домедицинскую помощь или помогает наблюдающему. Эвакуируются съемкости, ну, безопасная эвакуация съемкости, чтобы не было вот этого вот кипиша, все в один лаз пятером полезли или вдвоем. Есть очередность, это спасатели перед каждым выполнением работ объясняют очередность эвакуации, правильность проведения работ, ну и соблюдение мер безопасности. Після монтажу поновленого обладнання на виробництві карбаміду здійснюється лабораторна перевірка та опресовка системи. По вскрытию аппарата, даже иногда вот мы вскрываем аппарат и визуально осматриваем, вроде казалось бы все хорошо, но приходит лаборатория неразрушающего контроля, они проводят ряд исследований и выявляют скрытые какие-то дефекты, поры в металле. Мы проводим опрессовку допусковых операций, да, чтобы потом не тратить на это время. Выявляем, может, где-то прокладку надо неправильно обжали, может, еще что-то, выявляем дефекты. Перед пуском тоже можем провести в каком-то комплексе, в большом, такую же группу аппаратов проверить, опрессовочные такие вот работы проводим. Ну и уже потом на стадии, если мы все прошли по группе аппаратов, проверили, нас все удовлетворяет, значит, тогда мы уже приступаем к пусковым работам. Ремонтні роботи на карбаміді мають закінчитись у стислий термін. Основні роботи проводяться цілодобово. Спеціалісти працюють у дві зміни. Майже 300 працівників з підрозділів підприємства задіяні у ремонтному процесі. В період капремонту працює лише один виробничий агрегат на карбаміді. Сроки зжаты, сейчас работает завод, надо, чтобы работало два производства, да, карбамида, да, потому что будет выработка карбамида больше. В данной ситуации сейчас мы, когда работали двумя агрегатами, выдавали приблизительно 2400 тонн в сутки. Сейчас один агрегат приблизительно 1375, второй агрегат выдает тонн в сутки карбамида. То есть нам надо ускориться, чем быстрее мы сделаем, тем лучше будет результат. Капремонт в цеху виробництва карбаміду планують закінчити до 31 липня. Захоплення заручників терористам в Луцьку викликало широкий суспільний резонанс. Декілька днів у соціальних мережах користувачі обговорюють і сам факт, і причини його виникнення. Мої колеги вирішили дізнатися, що южненці думають про таку ситуацію. З'ясувалося, що дехто з респондентів навіть не чув про цю подію. Якими взагалі були думки южненців, давайте послухаємо. Я нічого не слышал. Я взагалі не знаю інформацію про це. Я вперше чую. Не в курсі, не можу нічого сказати. Ні, не знаю нічого. Нічого не чули про захоплення? Ні. Там взагалі не зрозуміло, що ця людина хотіла. І багато незрозумілих моментів. Що він захоплював, навіщо він захоплював. Вимоги повністю нам не сказали, які він, що він там хотів. Ну, єдине, що президент наш молодець, він сприяв тому, щоб не наражати людей на небезпеку, вимоги деякі виконав.
а решта незрозуміло. Дуже смішно це все в цій країні і всі ці требування. Я щось слухав таке, навіть по BBC показували. Я дивлюся BBC новини, на самом деле. Мені ця країна не дуже цікава. Розчарован. Менше б показували ось цю всю ерунду, менше б цих актів і було. А то у нас є така молодь зараз, немножко тронутая на этих мультфильмах и фильмах заграничных, по убийствам, всякие пауки начались когда-то еще. Вот из этого все исходит. Чем больше показывают, тем больше делают. У человека было психичное порушение, как это говорится, и из-за этого он пошел на этот отчаянный шаг. Да и плюс, мне кажется, что человека достало вранье, как он это сказал на своей странице в Твиттере, его заколебало вранье политиков, и из-за этого он пошел на этот шаг. Ну, потом заложников отпустил, в принципе, никому не навредил, но все равно сделал человек неправильно. Сразу с утра переживала, когда об этом узнала, честно, прямо как-то было. А потом уже к концу дня как-то что-то я поняла, что что-то не то в этом всем. Уж как-то больно все, одна полиция и все. Полная комедия. Я бы смотрел обзор, снятый очевидцами, но это полный чушь. Так что вот так вот мое мнение. Человек хотел себе показать, может, хотел добиться чего-то. Ну, не тут. Не тут. Каждый террор рождает новый террор. Наразі матеріали, які підготували мої колеги, вичерпано, тож спокійних та радісних вам вихідних. Побачимось у понеділок.